Іще. Картина дня спільний інформаційно-підсумковий проект на радіо Києві, телеканалі Київ. Мене звати Сергій Неретін. Традиційно цій порі підбиваємо підсумки сьогоднішнього дня. Ну і власне от змальовуємо ту саму картину дня. Сьогодні в мене є кінорежисер Тарас Ткаченко. Я радий його вітати. Він мені допоможе змалювати картину дня. Привіт! Привіт! Давно не бачились і одразу ну не можу не спитати. Ти ж бачиш, як за останній тиждень українські збройні сили рвонули, прорвали оборону суперника, і всі про це тільки кажуть. Я в принципі вчора в своєму ефірі вже говорив про те, що знаєш, як зарано плескати в долоні. Зарано радіти, хоча відчуття гордості за Збройні сили присутні, так? А чого не чого не зарано радіти? Слухай, там хлопці, які напружуються з усіх сил. Давай за них порадіємо. Давай порадіємо за тих, хто це чудо робить. І, ну там шапка ніхто ніхто не не робить, але мені здається, що у нас є маса підстав для радості і. Є люди, які це роблять. Я думаю, що нам ще дуже багато, як режисер кажу, багато буде історій героїв людей, які це все здійснювали трагічних. Героїчних, можливо, навіть смішних, так що я, я радію і не соромлюся. До стежиш за новинами, власне, звичайно, да? так звичайно. Ти та зараз особливо якось так був часення. Коли... якесь, да таке? Та, коли ми перестали там слідкувати і кожні 15 хвилин перевіряти новини, а зараз це повернулося тільки з зовсім іншим ознакою. Звичайно, всі сподіваються, всі мають надії, всі хочуть, щоб це було швидше, але розуміємо, що. І так, те, що відбулося, це чудо, і дякую за це чудо людям, які це робили, і рядовим, і офіцерам, і всім, всім, всім. Окей, ну для тебе мені здається, як для режисера є дуже багато таких цікавих там прикладів з того, що ми бачимо? Ну, наприклад, ти ж бачив цей бікборд, да? угу. я не пам'ятаю, ну, в, в, в куп'янську да? Да, здається, чи да, Господь Бог як найкращий да. режисер на світі, правда? Тобто зривають цей кацапський бікборд, полотно це, яке вони там повісили, а там постаєш і пророчі слова оглядів Ще один натяк насправді, тому що ці рядки пророчі, вони з якої поеми? Е, стоп. Кавказ? Кавказ. Кавказ. Та, тому я думаю, що там ще й такий Закедон з приводу Кавказу, і з приводу того, що Кавказ теж треба звільняти, він є е, від Господа Бога такий знак. То нам би спочатку звільнити всю Україну, розумієш, Ні, ну, дійти до кордонів. Кавказ, я думаю, так. тим же лицарям, про яких писав Шевченко. О, до речі, вибач, що почали. Але ось тобі порівняння: Шевченко і Пушкін, так? Пушкін наше все і так далі. Але сьогодні є факти, про які каже Росія, що Пушкін працював на їхню поліцейську охоронку. і він працював як штатний пропагандист. По суті, і давай згадаємо так, йому здається. Цар замовляв поему Полтава здається. ну так в тому-то річ. І, і згадаємо там... його імперські так. речі: то та ж поема Полтава або «Дрожи Кавказ Ґрядьот Єрмолов. Та Єрмолов так. це людина, яка утопила в крові Кавказ. Абсолютно, генерал Ярмолов. І е, Пушкін про це пише, захоплюється захопленням Кавказу. І Шевченко, який в цей же час, абсолютно розумієш про, про дисидентство і про сміливість, пише е, поему Кавказ, дає ці рядки які ми читали на бікборді. Та? «Борітеся, поборете, вам Бог Це ж він звертається до кого? Це він звертається до тих е, лицарів, які відвоюють Кавказ. От, в тому числі, до речі, до чеченців, які тоді якраз і були, тому що ці всі так звані Кавказькі війни, їх ну, завуальовано так називають. Це ж чеченські війни були насправді, так? В основному з чеченцями. Тому я думаю, що це ще й такий тест на те, хто із Шевченко, хто був Шевченко, хто такий і хто був Пушкін. Так? І нарешті давайте визнаємо, що цей Пушкін наше все, це абсолютний інструмент імперії. Ну, наше все, це наше все. Це в, він в Росії. Він, ну, їхнє все. Їхнє так, все, так. Да. От і ми бачимо, що Шевченко в той час е, мав сміливість. Він же ж написав Кавказ до е, того, як сів. І можливо, саме поема Кавказ була одним із тих е, без. Заперечних аргументів для царського режиму, які щоб його посадити, саме, саме ця поема, розумієш? Тому що сказати таке в російській імперії, яка захоплює Кавказ і діє абсолютно так само, як сьогодні, в плані пропаганди і так далі. І коли перші, е, значить, уми і таланти Російської імперії пишуть е, слова підтримки, ну і після цього от вам Пушкін, так? Да? Кавказ, Полтава. І ми ще хочемо його любити далі. Питання риторичне. До речі, якщо вже ми згадали Пушкіна, не можу не зачепити цю тему переименування вулиць. Так? Тому що mm -hmm. минулого тижня 102 вулиці, які Рада перейменувала, І там, наприклад, у нас тепер ну, замість московської вулиці, це вулиця Князів Острозьких, замість Мінського проспекту. І я не матиму на проспект. Іскрівський, тепер це так, Дудаєва. Так, і так. І Та Джохара <рив> Дудаєва, там і Лондонська поруч, до речі. Да? І, і здається, ще якась там цікава вулиця виникла зараз Волгоградська, да? здається, це вулиця Романа. Атушна, до речі, так? як вулиця Дудаєва, перша з'явилася вона у Львові. І це тоді викликало якусь абсолютно нездорову ейфорію російської пропаганди. Вони тоді про це писали ага. багато і так далі. Потім якось це забулося і так далі. І ось не пройшло і 10 років з'явилася вулиця Дудаєва в Києві. Я до цьому дуже радий. Ну, взагалі, тобто ти вітаєш цю да? не декомунізацію. Я, де я, я би нарешті сказав, що це не дерусифікація, декомунізація. Це, нарешті, е, чому ми не можемо повернути нам наш світ? Дивися, приходять росіяни, вони ж не дурні. От що перше вони роблять? Вони збивають е, назви вулиць, вони збивають український декор, вони знищують пам'ятники там. Пам'ятники, вони перефарбовують стели на в'їзді в місто. Тобто вони маркують свою територію. Цін безконечні... Я би вулиці... сказав, мітять. Мітять, <смітить> так. Та. Безконечні вулиці Леніна, вулиці Свердлова, вулиці Кагановича. Я не знаю, ще кого там у нас були, да? в Києві тільки. Та нарешті давайте позбуватися. Не тільки тому, що це треба позбуватися, тому що в нас є свої, яких треба пам'ятати. Там є вулиця Івана Пульєва. Це людина, яка, в принципі. Аргументувала і зробила всі розрахунки для польоту в космос. Американці потім за його розрахунками летіли на місяць, злітали на місяць. Розумієш, хто про це знає? Хто знає цих людей? Хто знає там такі прізвища? Хоча б знати будуть, хоча б вчитися будуть. Хоча б врешті-решт, давайте створювати довкола нас наш український світ. Не треба нічого знищувати. Давайте створювати наш український світ. Ми в нашій на нашій землі. Ми на це маємо абсолютне право. А не йде голова обертом від такої кількості перейменувань? Ні. Ні. А, а як ти думаєш, як перейменовувались вулиці за комунізму, коли там. А... Ну я не жив, я не знаю. Ну я <зас> думаю, так само пачками. Нічого звикнуть. Звикнуть. Врешті-решт, моїй рідній Таращі, от, наприклад, була вулиця Рози Люксембург. Слава Богу, вона зараз стала вулицею Сікевича. А хто такий генерал Сікевич? Ти знаєш? Ні. А це генерал армії УНР, який в 1922 році звільняв Слов'янськ. І Донбас від російських військ і звільнив і вийшов на кордони Донецької області. Потім, коли він опинився в еміграції, він був одним із найбільш шанованих діячів УНР. Його ховали. Величезна кількість народу прийшла на його похорони і так далі. А ми про нього навіть не знаємо. Ну, от треба занурюватися. І добре, що тепер є вулиця Сікевича, може, хоч, хоч хтось спитає, хто він такий Сікевич, зайде в Вікіпедію, це ж робиться зараз секундою, так? Так. Ну, треба занурюватися в історію, треба побільше знати, кого вулиці імені кого ми тепер будемо носити. І в цьому плані, до речі, київська влада, ну як рекордсмен, в плані перейменування, там більше 400 назв планують перейменувати. Говоримо власне про події, які актуальні сьогодні. От Латвія, Литва, Естонія, Польща, Чехія, Словаччина, Данія, Бельгія, Нідерланди більше. Не приймають документи на оформлення туристичних віз від громадян Російської Федерації. Про це повідомляє керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Ну, от, Власне, зазначається, що є низка країн, які продовжують приймати документи від російських туристів, наприклад, Італія, Іспанія, Греція, Франція, Угорщина та Кіпр. Але от, все одно Крига в цьому плані скресла. Ти пам'ятаєш, як здається, два місяці тому вперше виникла ідея стосовно того, щоб обмежити візи. Для росіян почалося так би мовити бурління з цього приводу там і в соцмережах, і, і, і не тільки в соцмережах, а офіційні особи різних країн говорили свої думки. І, от як бачимо, Знаешь, низка країн все-таки вирішили зробити так, як так як належить. Я би так це сказав. Згадую розмову. Одну вона була десь uh -huh. на початку 90-х років. Я чого про це зараз почав, коли з'явився народний рух України. І тоді, здається, Вевка Лукяненко спитала, що от наші там молодь, вона зацікавилась Донцовим, вони хочуть читати Донцова. Що ви скажете? Він сказав: Та ні, ні, ну що ви, це так радикально, не треба, не треба. На, що, Донцов, це так радикально? І взагалі, ми ж ми ще не, не думаємо про самостійність, ми думаємо про культурну автономію в рамках Радянського Союзу, і оця біда наша в тому, що ми спочатку думаємо про культурну автономію. Так само до речі, було з УНР свого часу. Вони ж. Четвертий універсал, коли вже все горіла хата і валилася, вони проголосили незалежність. Тільки четвертим, а то вони все ж намагались, бо боялись бути радикальними, розумієте? Так і зараз. Ми весь час боїмося бути радикальними. Нас уже б'ють, в нашу хату залізли, нашу хату підпалили. В Харкові розбомблюють так, що виключається електрика, і ціле місце знеструмлюється. А ми ж боїмося образити бідних. Кров. не ми, ну так, не ми, а країни Європи. Нарешті, ну країни Європи, але ж ці настрої і в нас походять, розумієш? Тому очевидно, країни Європи далекі від цього, і ти пам'ятаєш, наприклад, тепер соромно про це згадувати грузинську війну. Так коли ми 2008, 2008 року, так? року, коли... п'ятиденна війна, ми теж дивилися на це все і думали. Ну а може правда, сакашвілі обстріляв цінвал? А може це правда? Там росіяни так. Тепер же ми розуміємо, що що насправді відбувалося. Але ми були далекі безконечно до цього. До речі, спасибі Ющенко, що він тоді їм закрив небо. Він їм закрив небо. Ющенко дав їм зенітно-ракетний комплекс, завдяки чому були збиті літаки. і Росія не панувала тотально в небі. І Я не знаю, скільки життів врятував наш президент. Це до речі, про його м'якотілість і так далі, нібито вдавано. Він тоді, він. Президент Польщі і ще хтось, я не пам'ятаю. три президенти на Коморовський бути. Я, я зараз боюся. Окей. Вони поїхали в Тбілісі. Чи Кваснєвський? Здається, Кваснєвський. Поїхали в Тбілісі. Ні, Кваснів. Ну зараз не готовий. Вони поїхали в Тбілісі, стали на центральну площу в момент, коли була небезпека бомбардувань, і по суті, собою закрили місто. Це теж треба було мати характер на це. От, тому, е, І це тоді не робили європейські лідери, це тоді робили ми. Але навіть Україна, вона була безконечно далеко від цієї війни. Так і зараз сподіватися, що там переймаються цим. Ні, там зовсім інша температура кипіння, ніж у нас, абсолютно. Але при тому, при всьому дивися, хто зробив, ті, хто пам'ятає, що таке Совок. Ті, хто згадує, ті, хто був у цих братніх обіймах, і ще ці братні так. обійми. Що сліди на шиї її Ну, в першу чергу Балтійські країни так. Так. Ну, і Польща, Польща і, і... яка безпосередньо постраждала від радянської от. окупації, єдине там виключення Швеція, так здається, з пів... та, та, та. Північна Європа. Ну мені здається, Швеція 200 років тому в неї ну але я думаю, що просто підлітк сказав. Він зараз та... розуміє перспективу, що їм же ж там теж обіцяють, що сунуться на них. Тому вони вони просто народ нордичний і дуже послідовний. Якщо їм кажуть, що якщо на них замахуються, вони б'ють у відповідь зразу. Не дочіку. Ючись, поки її вдарять по лівій що по правій що потім ще раз по лівій, ще раз по правій. Так що, власне кажучи, тільки виключенням є угорщина, яка зазнала придушення жорстокого придушення свого повстання і продовжує бути послідовним таким пропутінським хвостом. Ну але що зробиш? Тут видно, що якісь є свої невідомі нам. Ти знаєш, я був в країнах Балтії, неодноразово був і, і, і навіть спілкувався з місцевими там активістами, журналістами, і, і в принципі ти йдеш вулицям там Риги чи Таліна. Ти постійно чуєш там російську мову. Постійно, от я там 10 років тому був. В Києві, ти сильно повіто так само, ну десь ні. зараз ні, менше, зараз менше. Да, да, так, але да. все одно багато російського. Да. І, і просто я от запитував, вони кажуть, ну росіяни це взагалі от почувають, як удома там, після розпаду Радянського Союзу, їм тут, в принципі, там такий пільговий вхід, вони постійно там на вихідні мандрують, наприклад, до Таліна. Там. А Європа на мінімалках, так. так да да да, да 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 І взагалі ми говорили багато разів там, з місцевими, наприклад, естонськими журналістами. Вони кажуть, що там там Оце їхнє ОРТ, там РТР і так далі, теж були як удома. Тобто всі дивилися російське телебачення. І я пам'ятаю, як я вже приїхав після 2014 року е в Естонію. Да? Я от запитував, кажу: а ви щось думаєте з цим робити? Ви ж бачите, що у нас от відбувається? Вони кажуть: так, да, це загроза, ми розуміємо, але, ну, грубо кажучи, там в таких. Кулуарних розмовах просто давали зрозуміти, що ніхто не хоче сваритися з Росією. Тут я ще скажу так. один важливий момент. Це просто нам роз, для розуміння того, які колосальні гроші були влиті в російську пропаганду по всьому світі поширення проти... руського міра, да Поширення. в колосальні гроші вони були влиті. Це це так звана культурна дипломатія, яка була так, як і релігія. Ми ж зараз розуміємо ціну російському православ'ю, правда, всі ці історії так. от ну, якщо він Це їхні. Забув, скажем, Гундяєв Кирил, Гундяю, Кирил да. mm. якщо він освячує ікону, з якою вони потім йдуть воювати. Да, тобто благословляє на війну. Це при тому про що ми що говоримо помісна церква. Тут дочірня просить просить заступництва, і здається, вже розірвала канонічні стосунки з московською церквою. Наскільки я знаю, от то е, так само можна уявити, які гроші. Просто ну логіка, коли є величезні гроші, то цьому дуже складно противитися. Тобі, тобі вони зараз потрібні, і ти не бачиш в тому великого гріха. А так само до речі, з європейськими країнами ми собі складно уявляємо, які величезні гроші просто були влиті в ці країни для того, щоб створити там та ж в ту ж Італію, в Німеччину, в Францію, щоб створити там от те е, реноме Росії, яке досі працює, і це це мільярди. Це мільярди. Це мабуть гроші не менші за своїми. Масштабами ніж гроші вкладені в безпосередню зброю броню. Треба правда, гібридна війна. Вона гібридна в тому, що інформаційна війна зараз не менш важлива, може й більш важлива, ніж війна ідеологічна, ну і війна залізом, так? Хоча зараз ми бачимо, що, власне кажучи, вони самі втрапили в пастку своєї ж пропаганди, мені здається. Так. От, до речі, сьогодні зюганов це ж головний комуніст Московії. Закликав, здається, там в їхній думі, закликав стосовно того, щоб назвати все-таки не спецоперацію, а війну і оголосити загальну мобілізацію. Ось, угу. Тобто, я хотів сказати, знаєш, як спочатку думаєш, ну, про прозрів дідусь, да? а з іншого боку. Ні, Це називається це... йде війна народна, да, да, та, вони та, хочуть народну війну. Ну, його там, я там читав, його кпиняють там в соцмережах, кажуть, що це здурів. Дідушка, яка, вони яка рано, війна. Вони і рано чи прийдуть до цього, тому що ну, до мобілізації? Логіка ескалації така. Ти ну, думаєш? Ну, а, а є інша версія, є версія така, що московити просто-напросто зараз. Ну, от я буквально там кілька тижнів тому читав, що в них відновили звичайне ефірне мовлення їхні російські телеканали. Тобто, там спочатку 24 лютого був спецефір на цих телеканалах. Там марафон, марафон, військовий там, mm -hmm. і так далі. Да? Ну, Вони ж накручували ці області, які вони намагалися окупувати, і які окупували з перших тижнів. Так? А потім, от буквально кілька тижнів тому, тобто наприкінці серпня, вони повернулися з нового сезону в звичайний ну, так, роз, розважальний, скажімо так, сегмент. І тепер вони роблять ілюзію, що нічого не відбувається, там реально триває в Україні спецоперація. Тобто вони роблять для багатьох росіян. Ілюзію, що власне ну, життя як було такі, таким лишається. Тільки єдине, що от, оці гроби і повістки, які приходять, там, похоронки, точніше, да? от вони є тепер доносчиками реальної інформації. Ну, Поки в них немає сили це зробити, вони будуть намагатися робити це скрито, але рано чи пізно вони дійдуть до якоїсь більш масової історії. Як вони це будуть оформляти, невідомо. Але вже зараз у них проблеми. Ця машина дала, збій, системний бій, збій, саме пропагандистська машина. І я думаю, що це, це великий успіх в інформаційній війні, який, до речі, зробила не, не українська і не український інформсектор, а саме війська. От, до речі, поки ми з тобою говоримо Збройні Сили України, де, окупали, де окупували ще три населених пункти у Харківській області, які перебувають на кордоні з Росією, це села Липці, Глибоке та Стрілече. От, власне, повідомляє про це у Фейсбуці на своїй сторінці 247-й, окремий батальйон. Так що можемо знову пишатися? А я, от, знаєш, про що ще хотів з тобою поговорити? деокуповані області і райони. Там, поки що в Харківській області, хоча в Херсонській області там теж поволі деокуповуються села. Да? І ми от останні там, місяці читаємо про те, якась загадкова сила косить колаборантів. Угу. Мені здається, що для тебе, як для кінорежисера, це теж така цікава, знаєш, драматургічна історія. Ну, ти розумієш, От я, Це я як, постійно як думаю... історія про Діда Мороза. Знаєш це анекдота? Ну, Хлопчик, ти мене бачив, тепер я мушу тебе вбити. Тому давай почекаємо, хай вони зроблять свою роботу. А після війни може дасть Бог мені ці люди якось знайдемося, познайомимось, бо зараз розумієш сам, що говорити про цих людей. Ну, я розумію, що на що ти натякаєш. Історію Тарантино, я тобі поясню, так. Мені цікаво, знаєш, я от не можу відчепитися від думки, от е, під яким примусом ці люди йдуть в колаборацію. Гроші, гроші. Ти думаєш? Ти думаєш? Та, та. Ти думаєш? Тобто ідейних там немає, ти хочеш сказати? Ну ні, звичайно, є ідеї. Окей, дивись. Є люди з, роз, скажімо так, з розжиженою моралью, назвемо це так, я угу. думаю. Швидше за все. Ну, але ти розумієш, що то не будемо. Це ж ніде не ділося казати про те, що є люди, які там досі поклоняються Росії. Я тобі скажу, що вони і в Києві, і навіть зараз є. І, і ну, ти з подовом би виявив, якби Київ там, не дай Бог, просто вони зараз не, не публічно вони озвучують. Вони угу. бо ви повзали, Повиповзали, По ви повзали, причому ти з подовом... Булгаковці. Б, виявив, що це серед них є твої знайомі, наприклад. І так не далі. хотілося б. Ну але повір, і це люди, які, які в це вірять, але повір, що тільки їхньої там віри недостатньо. Це повинна скластися ситуація і гроші, гроші, гроші. Не ну давай ширше, не гроші, а можливості. Тобто вони вважають, що включилися да, да. нові соціальні ліфти, нові зони впливу можна взяти щось нове, можна перемінити своє життя і так далі. І От вони, вони на це йдуть. Так слухай, ладно там. Наші колаборанти, це зрозуміло, але ж є російські вчителі, які розуму хватило приїхати, їх же ж там зараз навіть ніби побрали, розумієш, які їдуть сюди навчати дітей. Ну, я розумію, то він за що їде? Він за гроші їде, чи що? Він просто от йому така от його шляхетність змушує з якого-небудь у Сурійська пертися в Донецьку область. Тут ще один цікавий момент, розумієш? Ну от е, окей, ти кажеш гроші, а, а ти ж повинен розуміти, перш ніж там зробити крок в той бік, да, ти повинен розуміти, що в принципі там тебе ж і грохнути можуть, і власне ми і бачимо, це відбувається. Да? Угу. І це така небезпечна гра насправді. Ну, кожен же ж думає, що це як сказати, я за радянську владу, тільки в сусідньому колгоспі, да? а так само і тут. Так він думає, що ну да, окей, це небезпечно. Звичайно, все має свою ціну, але я от але це станеться з тим, з тим, ну точно не зі мною. Для мене показовим стала загибель цієї ректорки в Херсоні, і я саме ректорку, тому що. Ректорки. Університету місцево. Так. Тому що ну, трошки більше можеш розказати. Там була про це інформація. Чи може Херсон, може, ти бачиш, я не так уважно читаю ці газети, але там була історія про те, що підірвали її в власній квартирі, а саме ректорку університету місцевого, яка погодилась, ну, була колаборанткою і очолила університет. Це для мене дуже важливий момент, тому що одна справа, коли. Полюють, і це відбувається з політичними колаборантами, це зрозуміло. А це дуже важливий сигнал, тому що хлопці, дівчата, не лізьте в освіту, не лізьте в молодше покоління, не лізьте в відвоювання душ українських. Це мені здається, що це дуже важливий був посил, тому що недарма вони починають за Так, Як сказав Бісмарк, німецьку націю зробила, зробив сільський вчитель, правда? Що вони зараз починають робити? Вони зараз е, масово займаються освітою. Вони зараз намагаються що зробити. Ми... Одна битва, яку ми виграли за ці 30 років. Блискуче виграли битва за покоління. Розумієш? Вони хочуть зараз е, відбити цю битву за покоління. Оце передній цієї історії. І тому дуже важливо саме в освіті не дати цій, цій колаборації розвинути. Тарас Ткаченко, присутній в цій студії, це український кінорежисер, автор таких стрічок, як Гніздо Горлиці, потім Гімн, Герб, Прапор. Ну, здається, ще в тебе. А, і Чорний чер... ворон, Чорний так. Ворон, да, до речі, за повістю Василя Шкляра. Ну от, власне, якраз і хотілося б поговорити трішечки про кіно. Давай там ближче до тебе, до твоєї улюбленої. Зараз я так розумію, що кіноіндустрія просто, на жаль, потерпає. Вона потерпіла, але так? вона не в не в клінічній смерті, я би так сказав, Насправді на що знімається в Україні? Чи як? ну дуже багато зараз документалістики, тому що ну гроші? Да, перше. Найголовніше, що зупинилось державне фінансування. Ну з об'єктивних причин, тому ніхто з приводу цього там обурення не не висловлює здається. Був мільярд сімсот гривень, здається, на цей рік чи мільярд 600, чи мільярд 700. Ну, щось було. Але да але забрали майже все, залишили там сто мільйонів на якісь поточні витрати. А, все, ну, так. тому що повинно там якісь функціонування, Потім ми зараз активно. Але що зроблено завдяки тому, що є велика цікавість до України, кіно стало таким елементом культурної дипломатії. Тобто відбуваються кінопокази, масовані, не масовані, одиничні по різних абсолютно країнах світу. Наприклад, з там з чорним вороном. То е, такою і з горлицею, і такої кількості показів, як було за останні там ці от декілька місяців. У мене не було попередні роки. Тобто дуже активно дивляться, е, дуже активно цікавляться іноземні продюсери. Та вони ще не вкладають гроші, але вони починають пізнавати українське кіно. Вони з нами як по новому почали знайомитися, і це закладає підвалини для майбутнього українського кіно. Тому що головна, я думаю. Е, Завдання нового українського кіно, яке буде після цього, а я не маю ні тіні сумніву, що ми будемо мати потужну кінематографію, це переорієнтуватися з російського ринку на ринок європейський. Це в багатьох планах в мовному, тому що якщо ви працюєте, наприклад, польсько-українська чи польсько-словацька продукція, це знання мов, хоча б часткове нашими акторами, так це, врешті-решт, знання і досконале володіння рідною мовою. Для акторів це не вже не всі володіють? От уяви собі, що не всі, але є ще поняття вільного володіння, розумієш? Тобто одна справа, коли ти говориш, але ти можеш визначити, коли мовець говорить, ну коли ця людина послуговується в побуді української мови, а коли вона. Це робить ну так час від часу. Я розумію. що Ти говориш так званий нейтів спікер. Та, та ти, ти так, ти ж відчуваєш неорганіку мовну і е, людина і старається, і ніби все грамотно говорить, але ну вухо ж не обманеш. Ну от ірма вітовська у нас. Ну ми ж знаємо, в неї українська мова рідна в принципі ну, так вона наш західна Наприклад, там, здається, Рима Зюбіна. Ірма Вітовська це, е, Леся Жураківська киянка а, а, в неї прекрасно українська мова. Ну тобто, це це, але але є абсолютно люди, з яким це складно. Складно. Знаєш, я тобі скажу один приклад. Десь 3-4 роки тому я знімав для YouTube, для свого блогу, у мене є блог на Ютубі, і я власне, знімав невеличку історію про африканця, здається, з Нігерії, який там, покохав українську дівчину, приїхав наш тут неподалік Переяслав і власне, вивчив мову українську. Це дуже просто, знаєш чому? Бо він в Переяславі потрапив в українське середовище. Ага. Мовне. Розумієш, тоб сусіди говорили, на базарі ти говориш так. українською, і все. А і, от, наприклад, киянам ні. складно, тому що такого мовного щоденного середовища не так багато. Так, слухай, ми приїхали до нього брати інтерв'ю, і він такий, знаєш, він. Ну тобто, я думаю, ну зараз почне там згадувати українські слова, підбирати, а він такий, от, ну, ледь не матюкається, каже, та там селяни, вони... Я кажу, а коли ви вимову ви вивчили? Він каже, ну ось десь там чотири роки тому. Я кажу, і це за чотири роки ви оце такий маєте проще? Він каже, так і що тут? Тобто він. Навіть жестикулює природньо, як ми з тобою зараз тут жестикулюємо, розумієш? Бо він посеред, розумієш, цього середовища. Так, да. І в мене середовища. виникає Ці питання. В мене виникає питання, чому українські актори деякі, як ти кажеш, Тому що мають він, якусь вавку в голові? Він, він ні. По-перше, він в середовищі іншому, Він в російському середовищі, Він йде в магазин, до нього звертається російською. Причому ну, іноді парадокс. Сидять дівчата на касі, між собою говорять українською, я підходжу, вам пакетик треба. ти! Ну чого ти? От, і це буває дуже часто. Ти, поміть, що ти, ти ж перебуваєш так само в, так. часто в російськомовному середовищі. Це раз. Друге, їм не було потреби до цього. Чому? Тому що дуже багато фільмів знімалися в Україні російською мовою. Навіть до останнього часу. Дуже багато акторських робіт йшло російською мовою. Ринки збуту були в Росії. Копродюсерські проекти були дуже часто з Росією. Замовлення йшли російські і до 14 року? Та де до 14-го, до 2020, до 2022, ну Ну що їй Богу? Ну нехай так мене. Ми ж начебто 8 років починаєш. З чотирнадцятого в стані війни. А ти розумієш, чому штука? Це так званий пострадянський Союз, це Казахстан, це там Татарстан, це всі ці інші республіки, куди ти. Хотів там знімався серіал, його хотіли продати ще туди, і тому його знімали російською. Для українського ринку дублювали українською. Це було до останнього часу. Та й до останнього часу приїжджали російські актори, знімалися і на замовлення, і так далі. Нарешті цьому настав кінець, і тепер треба думати про нові копродукційні схеми, про нові зв'язки, набивати їх з європейськими копродюсерами, про нові типи проектів. Тому що що у нас було за на телебаченні за проекти? Ми медсестри поплачемо, мінти постріляємо. Ну зараз Європа вона інакше організована, вона інакше мислить художньо. Ми повинні будемо робити іншого типу фільми для нашого телебачення для кіно. Ми повинні знайти нові ринки збуту, де заробляти гроші на нашому кіно, і це дуже така масштабна робота, але вона необхідна, тому що слава Богу, нас розвернуло до Європи. І нарешті ці слова хвилювого, що геть від лапотної Москви е, до психологічної Європи, ось вони збулися тепер. І е, для українського кіно це слава Богу, закон виживання. Так що ми будемо робити кіно українською мовою, яке будемо перекладати для Європи, яке буде цікаве Європі за рахунок самобутності, за рахунок того, що воно буде не схоже на європейське, тому що європейцям цікаво побачити щось відмінне від них. Саме тому, що ми зараз у фокусі уваги, і вони захочуть дивитися про це кіно. Ми навчимося працювати з європейськими кіновиробниками за їхніми стандартами економічними, за стандартами прозорості, за стандартами там захисту праці і так далі. Навчимося продавати їм кіно, навчимося новим темам в кіно, тому що ми почнемо бачити, що ну. Європейців не цікавлять фільми чи серіали про поліцейських українських, розумієш? І, можливо, це поміняє нашу, розширить тематично діапазон українського кінематографа і для телебачення, і для кіно. Для кіно просто ми цю... кінематограф, великий кінематограф, він давно цю еволюцію пройшов. А от телебачення зараз повинно буде пройти. Телефільми повинні будуть пройти цю еволюцію. Ну я читав, що здається, Netflix зараз шукає україномовних. Перекладачів прекрасно, значить, так. ми зараз будемо інтегруватися в Netflix. Ми відкриваються фантастичні можливості. Головне, навчитися ними користуватися і скористатися. Тому українське кіно воно зараз на дуже цікавому етапі, не дивлячись на те, що ми там не знімаємо зараз конкретне ігрове кіно. По-перше, знімаємо, дознімаються якісь проекти, вони знімаються, знімаються за кордоном в Польщі, в Литві, знімають українські режисери, навіть ігрові проекти, короткометражні проекти. І знімається багато документального кіно, і таке відбувається ну, якесь зовсім переродження українських режисерів, тому що я думаю, що завдяки тому, що вони дуже щільно зараз в цій ситуації. Багато хто з українських режисерів, акторів вони зараз і, і воюють, хтось волонтерить, хтось безпосередньо втягнути, хтось знімає про це. Ми зараз вийдемо з цієї ситуації на порядок чеснішими і ну скажімо, цікавішими світові, ніж ми були до війни. Ми не, не будемо робити якісь проекти висмоктаний з пальцями. Ми будемо дуже актуальними і, можливо, найактуальнішими в світі. А ти власне стежиш за тим, хто з українських кінорежисерів, акторів. Зараз пішов на фронт, наприклад? Ну звичайно стежу. Я не можу не стежити. Вони в мене в Фейсбуку друзях. Я постійно бачу так. там той же Володя Ращук, я його бачу, що він ну зараз там після поранення побув. Зараз, по-моєму, вчора поїхав знову туди. Багато хто волонтерить, багато хто. Ну, але вони всі в мене. Ми ж дружимо, принаймні через Фейсбук. і Воно періодично викидує. Ти відслідковуєш, ага, он, он там, оцей там. Саша Печериця воює так само. Та, ну, багато я зараз не буду згадувати. Там багато є таких. Окей, трошки до іншої теми. От власне, сьогодні Ірпінь відвідала делегація з Канади, тобто місто матиме побратима з канадської провінції Нью-Брансвік. І от е, канадці були вражені тим, що побачили, як виглядає Ірпінь, і пообіцяли якось сприяти тому, щоб Ірпінь. Спробувати максимально швидко відновити. Ти був в Вірпені вже, от, власне, після того, як. як ну, я і, був і по-свіжому, як, після... як розбомбили це місто. Звичайно, я був абсолютно по-свіжому. Я був там перші дні після визволення і зараз. І я здивований, що їх так вразило, тому що ну, з огляду на те перетворення, яке було там між травнем, між квітнем, кінцем квітня і кінцем травня, то за місяць це місто. Ну, як Фенікс воно відродилося. Та ну... звичайно, є сліди обстрілів і так далі, але порівняно з тим, що було на початку, і як його дуже швидко люди відмили, відчистили, віддерли самі свої. Причому ну, десь щось держава робила. Але я так розумію, що люди своїми силами багато що робили. То я можу сказати, я здивований цією працелюбністю таким, знаєте. Якимось як жуки е, інстинктом наших людей, які, мені здається, з любого згарища за місяць знову зроблять хату. Я був в Ірпіні от, кілька тижнів тому. Ну, там ще є ці будинки, які от, звичайно, спочатку, коли в'їжджаєш, там, там і, вони вражають. І маркет та. жираф побитий, і там так. всі ці будинки, і, е, житловий комплекс на в'їзді. Ну, там, звичайно, вони є. Ну, воно ж не може абсолютно. Але ну порівняно з тим, що можна було побачити в перші дні, це грандіозна різниця. І я б хотів би ще встигнути поговорити про кілька важливих новин сьогоднішнього дня. От, наприклад, новина від колишнього міністра закордонних справ і міністра оборони Польщі, нині він депутат Європарламенту Радослав Сікорський. Він. Цей пан не виключив варіанту, за якого Україна може знову отримати ядерну зброю. Про це він розповів в інтерв'ю Європейській Правді. Є таке інтернет-видання, і польський політик, зокрема, зазначив, що Захід дізнається про можливий намір Росії застосувати тактичну ядерну зброю. І сказав, що США вже може комунікувати Путіну, що у разі, якщо він це зробить, у Заходу просто лишаються варіанти дій, які йому зовсім не сподобаються. А тобто, грубо кажучи, Можна теоретично вже, ну принаймні, от вперше сьогодні була заява політика такого калібру, а Радослав Сікорський дуже відомий політик у Польщі, зокрема, і в Європарламенті, як я ну, вже сказав. Євікін, про це саме казав недавно. Там і... було, як інтерв'ю скакула, де він казав, що не вздумаєте лупити по Україні, тому що каже, ви лупите по Україні за місяць, максимум за два Україна отримає таку саму тактичну ядерну зброю і каже, вдарить у відповідь. Це важливо, як мені здається, ця заява, знаєш, тому що ну, ми ж, як ти знаєш, за Будапештським меморандумом, ми лишилися без запасів ядерної зброї. Це, на жаль. Будапештський меморандум зараз вже в принципі скасований де-факто. Угу. Якщо він не виконаний, а він фактично не виконаний, і він порушений одним із учасників Будапештського меморандуму саме Росією. То говорити про продовження його. Ну я думаю, що він фактично не має жодної юридичної сили сьогодні. А це говорить про майбутнє, про те, що, мабуть, в Україні варто задуматись про так, так, такий тип зброї. Тому що, якщо ми бачимо, якщо ми не бачили в цьому доцільності раніше, то мені здається, що зараз така доцільність ну є, тому що все, що залишається Путіну зараз, це, це ядерний шантаж. Якби він мав справу з ядерною державою, мабуть, ядерний шантаж був би зовсім. Ну, на іншій ноті звучав, правда. От. Ну, але ну, ми розуміємо, що в них величезна кількість ядерних зарядів і, ну, і це так, це небезпека. Ми маємо справу з мавкою з гранатою. 100%. Як ти знаєш, нова британська прем'єрка Ліз Трасс, яка, власне, яку встигла покійна королева Єлизавета II благословити, так би мовити, на цю посаду. Ось вона вже сказала, що в разі, якщо Росія застосує відношенню до України ядерну зброю, то в принципі наслідки не забереться. І мені здається, що це, Возуміло, це спроб... приємні для нас новини. Але це такі спроби попередити божевільно. Ну ти його можеш попередити. Це може спрацювати на якийсь час. Але якщо о, Путін загнаний в кут, а він загнаний в кут, то рано чи пізно. Ти думаєш, він зараз загнаний кут? Ти що? з чого робив, ти зробив такий висновок? Ну, дивися, поступово війна, війна зараз зупинилася, котиться в, на нашу користь. І ми розуміємо, що котиться до нашої перемоги. Я думаю, що він це розуміє не менш ясно. Йому треба переломити цей хід війни. Які у нього є можливості і аргументи? Або загальна мобілізація завалити Україну трупами, або застосувати ядерну зброю. Ну в його уявленні. Розумієш. Тому він, а Якщо він цього не зробить, якщо він програє війну, то це я думаю, що навіть не політичний крах, це його фізична смерть. От росіяни, тим не менш, незважаючи на різні критичні висловлювання в соцмережах, цілком підтримують Путіна. От, наприклад, його речник Дмитрій Пісков сказав, що. Ну зараз рейтинг Путіна лишається стабільно, так би мовити, високим, і в принципі, громадянська думка на його боці бачиш, про це говорить, знову таки повертаючись до Пушкіна, наскільки фундаментальним є оцей російський імперіалізм, наскільки він врощений в кость і в російську ментальність. І таке враження сьогодні: що якщо бачиш забрати в Росії цю ідею імперії? То її національна ідея складеться, вона не. Тобто це стрижень їхньої на національної ідеї. У них немає довкола чого будувати нову свою ідентичність. Вони... Духовні скрепи. Так, да, ну це духовні скрепи. Бачиш, якось при тому, що багато суперечок було ще там раніше, 10 років тому, в яких я брав участь, коли мені казали, ну в чому українська ідея? В чому українська ідея? В чому українська ідея. І як ти відповідав? А дуже просто Шевченко сказав: в своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Це давно сказано. Тим же Тарасом Григоровичем, якого тільки що там оддерли. От, от але ми примудрились побудувати нашу ідентичність нову ідентичність. Тепер вже це незаперечно, тому що вона об'єднала стільки людей довкола себе і цю ідею. Ми може її не декларуємо, не формулюємо, але ми її добре відчуваємо. А тепер подумаємо по подумай, Росіяни забрати відчуття імперії. Все. А нову ідентичність не будує ніхто і не пропонує ніхто. Навіть опозиція російська вона не пропонує нову ідентичність, нове ну, бачення себе в світі. Чому біда? Всі ці імперії рушились колоніального типу. А Росія це імперія колоніального типу. Німеччина зруйнувалася, Франція -то зруйнувалася, правда? Британія, але Британія дуже серйозно модифікувалася, вона по суті з цієї колоніальної імперії стала зовсім чимось іншим, якимось твореним. Але вони, в, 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 в чому була болісність цих е, е, руйнувань імперії? Тому що це було болісно, але це змушувало їх шукати нову ідентичність. Тепер француз не мислить імперіалістичними якимись речами, тепер е, і німець, і так далі. Вони мислять зовсім іншими категоріями. От Це треба зараз шукати росіянам, нову ідентичність. Без цього вони просто не зможуть зупинитись. А от ми про це якраз говорили. 10-15 хвилин тому от, е, добре, що в нас в Україні виросло, ну ти ж сказав, виросло вже таке ну, покоління там, повністю незалежних українців, які, слава Богу, не, не зашорені. От, е, ми з тобою, здається, що в радянських школах починали, так, і я ще трішечки пам'ятаю щось. Там. Ці ленінці, піонери, там, як. як е, як, скажімо так, ну в школі хотілося бути піонером. Це було щось таке от. Піднесе важливе, а зараз, ну, звичайно, що ти на це все дивишся. Але десь воно живе, оцей там якісь ви... там залишки Радянського Союзу. Да? І от мені здається, що проблема ну, як... нерішучості рішучості вона живе. Розумієш, там, так. де ми могли і повинні були діяти. От як ти спитаєш цими переіменуванням вулиць, та прекрасно, що переіменують. Прекрасно, що позбуваємось. Ну ти уяви собі в Ізраїлі е вулицю, не знаю, Вагнера. Я вже не кажу про Гітлера. Там, у нас вулиця Леніна в центрі Києва. Ви що, смієтесь? Стоп, стоп, стоп. Коли? Ну, але була. Ну, була свого часу, да. ну, так. Так це уяви собі, що в Тель-Авіві вулиця Гітлера, розумієш? Ну, якось так. От, але я думаю, що ти в Ізраїлі цілий Ізраїль навіть вулицю Вагнера не знайдеш. Ну, що таке, або гейне, або Гьоте. Ну, що, такі прекрасні поети. Нічого ж такого особливо не було. Ну, немає чомусь, правда? І не тому, що вони ненавидять гейне-гіоти, тому що вони вважають, що у них є їхні ізраїльські поети, які більш достойні, щоб їхніми вулицями називали міс... їхніми іменами називали вулиці в Ізраїлі. Все. Не питання ненависті, питання того, що це наш світ. Я хочу, щоб вулиці українських міст називались іменами українських поетів, письменників, діячів. Все. Я от думаю, що нам, знаєш, як. Хотів сказати після війни, але мені здається, що вже зараз треба починати освітню реформу. А мені здається, що вчителі це в принципі основа наших майбутніх поколінь і наші нові таки ми про це говорили. Да, тому я казав та, за ректора так, та, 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 та. та, та, освітня реформа. І нарешті, нарешті, почати. Ти розумієш, що тому що люди... мене не зовсім задовільняє українська освіта. Українську літературу. Та так. чому ви її не любили? А тому, що існував як сказати, негативний відбір. Чителів української мови так було, тому що, на жаль, е ну, найнудніші курси української мови. Ну української філологія завжди була в загоні. Там було завжди найнудніше викладання. Ти хотів ха е ну, хорошої освіти. Тоді йди на російську філологію, бо там і фахівці краще, і мислять вільніше. А тут тебе загноблювали, забивали, забивали. І така сама програма. Вона сформувалася, вона сформувалася радянськими методоли, методичками, щоб довести, що Сковорода був комуніст, тільки трошки не додумався до комунізму. Шевченко, от дивіться, він же ж комуніст, тільки трошки не додумався до комунізму. Не чуй комуніст. Ну ми читаємо такі твори. Ми досі їх читаємо. Ми щось там поправили трошечки. поправили характеристики. Мені здесь треба переглядати, в тому числі наповнення цих програм, твори, методики викладання. Та її вчителі повинні нові вирости. Яким це подобається? І Яким матимуть достойну зарплатню? І які бо, матимуть достойну... бо ти розумієш, що ну як ну вчитель це взагалі... Але ти знаєш, буває таке, що ти цьому вчителеві скільки не дай, а він при цьому цікавіше вчиться. Ну це в будь-якій професії. Ну, так. в Будь-якій професії. Є Тому такі люди, які знаємо, що... тільки заради грошей. Це питання це престижу, так. це питання оплати, і це питання нових підходів, розумієш. Новаторських. Тут так? недавно от зараз трошки розказував про Шевченка в українському домі. Люди зійшлись, людям було цікаво, тому що виявляється, що про Шевченка можна розказати цікаво. Я думаю, що не тільки про Шевченка. Це... Такою була сьогодні програма Картина дня Тарас Ткаченко, кінорежисер, український кінорежисер, був в нашому ефірі. І на цьому ставимо невеличку крапочку. Всім гарного настрою і до зустрічі!